це шаман. Можу відкривати вогонь, як прийняли прийом. 33! Ось! Мій підрозділ підтримує вогневим враженням, нальотами на їхні всі укріплення, які вони зробили, а укріплення в них тут, на жаль, бетонні. За півтора року вони мали час, щоб це все вкріпити, закопатися максимально глибоко, і їх вибивати звідти дуже тяжко. Наша бригада і мій підрозділ максимально робить все для того, щоб наш наступ пішов далі вперед, і ми не зупинялися на тому, що ми досягли зараз. І в мене бандерівська кров, і я готовий вибивати ворога постійно. Круглосуточно, днем і ночі, 24/7 ми будемо працювати і робити свою роботу. Наскільки ми всі знаємо росіян, це є група, скажімо так, терористів, яким нравиться просто-напросто вбивати, наживатися, грабити, розграблювати нашу територію, на жаль, насилувати наших жінок, і от це їм просто нравиться, вони від цього кайфують. І того вони це все роблять. Вони не роблять із-за того, щоб захватити цю територію. Зараз вони просто займаються грабіжами, розграбленням нашої території. От і все. Ми всі пішли з Київської Росії, це є просто виродки з нашого роду. От і все. От все братерство. Це є ті, які вийшли з нашого локації, з нашої нормальної елітної української нації і зупинилися в себе там десь під Москвою і будували її. Оце є, ну, сім'ї без виродків. От оце є наші виродки, з якими ми зараз повинні боротися. Борець – це шаман на прийом. Плюс по 102-й одна вогонь. 33! Постріл! Ми їх нищимо, але вони все рівно появляються. Наскільки відомо мені, ми вже дві бригаді звідси видавили ворогів. Зараз прийшла третя, свіжа. І ми далі давимо її і не будемо зупинятися. Бо того, що ми 47-го.